Да, скажите, есть деньги в банке? Да, есть. Пока вам хватило? Пока хватило, по 4 тысячи выдают на одну карточку. Угу. Как настроение у вас? Да нормально. Не... Да все будет хорошо. Не катастрофа? Я думаю, что не катастрофа. Ни в коем случае. Партнёк у вас настрой? Хороший. Хороший? Да. Гроши є в банкомат? Не знаю ще. Не знаю. Ось є вклади в банку? Не боїтеся за свої, за пенсії? Ми теж повинні попасти. Як ви думаєте, націоналізація Приватбанку, це добре чи погано? Добре. Чесно? Дякую. Я узяв гроші. Значить, вистачило або не вистачило? Вистачило. Як настрій у вас? А що ви пишете? А як ви думаєте, націоналізація Приватбанку чи добре для України? Ну, наверное, хорошо, наверное, лучше. Мені не дали. Чого? Що таке? Ну, у мене лицо поменше, ніж у Порошенка, тому даю тільки з такими. Я зрозуміла. А це добре націоналізація Приватбанку чи погано для України, як вам здається? А як ви вважаєте, це добре, що 85 банків пограбили? Патріоти наші. Це добре чи ні? Я теж так думаю. Патріотам же треба жалити, розумієте? Як ви думаєте, це добре націоналізація банку найбільшого чи не дуже? Я зараз якраз у мене сьогодні срок. Подумала, подумала, не знаю, ще не рішила. Кажу, що нормально. А там Бог я розумію. Переживали не таке, як то кажуть, так? Це раді Бога. За наші годи ми вже пережили, вже знаєте скільки. Раді Бога. Як вас звати? Лідія Вікторовна. Дякую дуже і вам за оптимізм. Тільки ж надіньте капюшон, холодно на дворі.